Три дні. 235 мільйонів гривень. 10 тисяч дронів камікадзе. Це результати спільного збору United24 «Повернись живим» та Монобанк. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Зазначається, що цей збір став можливий завдяки операції «Єдність». Так українці з рекордною швидкістю зібрали на 10 тисяч FPV-дронів. Перша партія з понад 5 тисяч дронів уже прибула в Україну. Їх обладнають боєприпасами українського виробництва, розподілять між десятками бригад Сил оборони України та відправлять на фронт.